Вплинути на бойовиків на Донбасі та прискорити зустріч у нормандському форматі. Президент України Володимир Зеленський зателефонував президенту РФ Владимиру Путіну. Привід для вже другої бесіди з російським керманичем – загибель від ворожої міни 4 українських морпіхів. 6 серпня вони потрапили під ворожий обстріл під Павлополем на Донеччині. Смерть українських військових обговорили під час наради з військовим командуванням в Офісі президента. Припинити обстріли українських військових під час перемир'я. Таке український президент Володимир Зеленський запропонував російському. Телефоном він закликав Путіна вплинути на бойовиків та запропонував лідеру країни-агресорки зустрітися в рамках нормандського формату. Також президент України наголосив на необхідності обміну військовополоненими. Натомість очільник Кремля звинуватив українських військових у обстрілах цивільного населення ОРДЛО і наголосив на необхідності юридичного закріплення особливого статусу окремих районів Донецької та Луганської областей. Володимир Зеленський пообіцяв, що під час візиту до Туреччини зателефонує до президента Франції Еммануеля Макрона. Також у планах гаранта розмова з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Тема цих розмов – організація зустрічі у нормандському форматі. Домовитись про термінову зустріч, щоб ми більше не казали один одному, що у цьому році повинна бути зустріч у нормандському форматі. А скільки ще людей можуть загинути у цьому році? Тому я хочу, щоб це відбулося попри всіх попередніх домовленостей дипломатичних, щоб ми по-людськи, перш за все, ставилися один до одного, розуміли, що це дуже важливо, і ця зустріч відбулася саме найближчим часом. Вбивство українських морпіхів під час перемир'я президент України Володимир Зеленський обговорив із військовим керівництвом. Начальник Генштабу Руслан Хамчак повідомив, що за час останнього хлібного перемир'я загинули 6 українських військовослужбовців, поранено 9. Також він розповів про обставини вчорашнього обстрілу. Це був постріл з гранатомета, до якого було прикручена міна 82-мм міномету, яка влучила прямо там в окоп, де військовослужбовці Збройних сил проводили інженерне обладнання своїх позицій. Як правило, такі обстріли носять характер дуже рідкий, але тим не менше вони є. І відповідь військовослужбовці готові були надати, але по нашій інформації розвіданій, противник після нанесеного обстрілу покинув свої позиції, і до сих пір там противника немає. Стали відомі імена 4 загиблих вчора під Павлополем морпіхів. Це старший матрос Олександр Шарко, його земляк матрос Владислав Рак. Обидва родом з Козелецького району Чернігівщини. Це солдат Сергій Шандра з Вінниччини та матрос Василь Курдов з Миколаївщини. Президент Володимир Зеленський доручив виділити родинам загиблих квартири. Володимир Задирака, Василь Синіцин, Заман АТР.